Доброго ранку. На телеканалі «ЮА Житомир» випуск новин. В студії працює Анастасія Гребінь. Сьогодні відбудеться чергове засідання у справі Олексія Кемки, якого підозрюють у крадіжці частини покриття футбольного поля із спортивного Житомирського ліцею номер 24. На попереднє засідання 9 січня обвинувачений не з'явився по стану здоров'я. Давайте пригадаємо, як це було. Учасників перевіряється. Прошу секретаря доповісти. Це дане засідання. За повідомленням самого Кемки, стан його здоров'я погіршився значно, і з вчорашнього дня він перебував на стаціонарному лікуванні. Наразі він не знає, коли стан здоров'я його покращиться. Мабуть, це все-таки залежить від лікування, яке він отримує. Я думаю, що найближчим часом ми все-таки цю кримінальну справу розглянемо. Клопотання захисника Круківська задовольнити, призначити по даному кримінальному провадженню обвинуваченому Кемці Олексія Ксенійовича, 18-51 року народження, комплексну психолого-психіатричну експертизу. Обвинувачено Кемці з'явитись до приміщення Центру експертиз для огляду у вівторок з 9 до 15 години протягом місяця. Нагадаємо, в ніч на 2 червня зі спортивного майданчика екологічного ліцею номер 24 було викрадено 40 метрів квадратних штучного покриття. Наступне судове засідання по даній справі відбудеться 26 лютого. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, ЮА Житомир. Наші кореспонденти поспілкуються із коростишівською художницею Тетяною Пащенко. Жінка вишиває з 2005 року. У одній картині Тетяна використовує понад 400 відтінків різних кольорів. Майстриня самостійно розробляє схеми вишивок. Жінка привезла до Житомира 40 картин. Особлива виставка тим, що сама майстриня має дуже цікаву історію свою. Вона народилась в багатодітній сім'ї колгоспників, і вона не мала ніякої творчої освіти взагалі. І в неї в житті сталася така ситуація, що змусила взяти в руки голку. Це була тяжка хвороба, і лікарі не давали шансів на одужання. І в 2005 році вона почала вишивати. І першими її роботами стали ікони. І на вишиваних картинах ми можемо бачити і релігійні сюжети, портрети, природу, ліричну тематику. І що цікаво, для того, щоб передати взагалі природність і натуральність, вона задіювала більше 400 відтінків в одній картині. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарна погода з короткочасними опадами. Температура повітря від 1 до 4 градусів тепла. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Анастасія Гребінь. А далі на телеканалі ЮА Житомир триває програма «Ранок», і я передаю слово своїм колегам.